гриби пшостали, же в Польше сон щурдовиська патологічне. І же до них входжу якийсь фацет з ІПН. О, курден фацет з ІПН пшишеву. О, což пшинесу. Марихи якось, то давайте нам. І одраз то щурдовіська патологічне притважащому, прирабяще патологічно пристемче. А часами, як ми віджимо з забуйством пісовців в свої часи, і терористичне. Попросту патологічно забуйче з допалячим і ПНовським стаєм, та це люди вижуцонне якось шмеча з спольоти богатий, люб якийсь там заможний польський. Ну і поляці у себе в краю і поза границями краю, на урлопах, уікендах, на вчасах, кцом віддихач повітрям, чистим, певним сатисфакції. Не тільки від свободи, а й від шацунку до поляка. Там, де він отвіра окно в якимсь курорті, пінітним готелю, на який він видав з родином слони форси. Отвіра окно, а там лазурний бжег, може, пінькні люди ходзом. І он тим людям честь, хай! І те люди йому теж «Відам поляк! Хай поляк! Вігет з діл! How do you do? Yes, I'm fine, thank you. It's very nice to meet you. It's very nice to see you again. Oh no, it's not this. Odczuć związek z tymi ludźmi, którzy szanują tego Polaka. Ale niestety zamiast tego Polak często musi machać inną ręką tym ludziom. Бо цілий час огляда на відомощі, що ще наброїла, накоїла його влада польська в Польщі, щоб до поляка був такий стосунок, такі relationships поза границями краю. Не тільки в тих краях, де поляка безвзглядно шануємо, як в східній середковій частині України. Również teraz już i na zachodniej, w innych krajach też. A i w tych krajach tam, gdzie wątpliwości do szacunku przez swoje urzędy, krótce przez swoją władzę, którą trzeba cały czas tak kontrolować, żeby ten Polak odczuwał pięknej breeze and powietrze fajnego, dobrego do niego stosunku. А для того поляк, звичайний, нормальний поляк, повинен тримати своє владу за яя, щоб та влада тримала шацунок для поляка в цілому світі. Для того я мислю, що в Польщі повинен повстати пантеон відповідальності польських влад за допровадження Польщі до стану упадлості, безбронності і зненавідзення людності місцевої поляків, людності польської на тих теренах, в яких ці поляці замішкають. На самим Волиню. То є 1800 місць, где, вьосек, де поляці зостали замордовані. Інститут пам'яті народової зостав тут цілковіче заблокований. А нам ході тільки о одно, щоб в тих місцях поставити криж. Przez кого został заблокований і длачого? Przez władze України, інституції, відповідальні за політику пам'яті на Україні. Тут є наш апел до Міністерства справ загранічних.
zagranicznych o wsparcie, bo my prowadziliśmy rozmowę, doszliśmy do takiego momentu z tymi instytucjami odpowiedzialnymi za upamiętnienie, za poszukiwania z odpowiednikiem ukraińskim Instytutu Pamięci Narodowej, doszliśmy do takiego momentu, że dalej rozmawiać się nie da. Nasze możliwości się tutaj zakończyły. Może to jest temat do kolejnych prac dla Fundacji Łączka. Na Litwie, na kresach dawnych Rzeczpospolitej, Po identyfikacji, która będzie oczywiście bardzo trudna, bo często po jednym człowieku została taka mała kosteczka, prawda? I teraz trzeba wydobyć z tego materiał genetyczny, porównać z DNA rodzin, także to będzie proces długotrwały. I właśnie, że im żadnych tym środowiskom udowodnień, faktów, dokumentów nie trzeba. Te środowiska bardzo cieszą się swoim niedorozwiniętym od normalnej wspólnoty rozwiniętej polskiej mózgiem, cieszą się, że przyszedł jakiś dopalacz z IPN i dał im jakąś dozę. Jakąś dobrą mrychę, żeby oni tym samym skompensowali swój ustrój taki, no, bardzo smutny. Oni tam leżą całymi dniami, jakimś gównem zajmują się, a tak, z takim antyukraińskim zabawieniem już, oni mają polityczne odznaki i ich pokażą w telewizji. Jak они жуцают костки на брук, как они жидкие слова вымовяют по-польску, власне же, на улицах польских, и не только. Как они банеры, какие-то флаги свои малюют с какими-то поганскими символами, как они влажом вламываются в костелы, и то только через одного допаляча ИПН. Który im przyniósł fajną, bardzo dobrą nowinę, wiadomość, że trzeba iść na Ukraińców, bo oni pilowali dzieci, młodzieńców, piłami, wyczynali, odczynali. Tak, tak potwierdzono. FSB Rosy z Moskwy, z Kremla, wszystko potwierdzono. Komunistyczne mamy dokumenty, mamy tego kolaboranta terrorystów, Isakiewicza, Szatana Sutana, jego też oświadczenia, świadectwa na ten rachunek. I wszystko w porządku teraz. Można całe pentagramy nawet malować, szatańskie. Założyć chrześcijańską sutanę i malować krwożercze pentagramy nienawiści do Ukraińców. I oni nawet nie będą sprawdzali, czy dobra ta Marycha і ПНовська чи ні. Найголовніша річ, би їх патологічні бурди були якимсь чином усправедливими. І їх покажемо в телевізії ще до того. Бендом о них мовили. І ви вже тільки побачите, самі ніде о ніч не вальчили. А то за нас них робили солідарношовці і вагулі звикли поляці. Лежли життя і живот свій віддавали. А чи потім такі патологічні середовиська влажом і кричом, що о, то все Дмовський зробив. Ви ж тільки побачите, цирк чистої води. Дуда не сповнив моїх мажень, я за нього голосував, а він устави о сондонництві не прийняв і на допрацювання, щоб всі опції політичні в тим учасничали. Я за него голосовал. Ну, власне, то так щебе, так само, как и кидыш Дмовский, как писклента, как подставовки, дети. Так само, как было на Пилсудского, когда Пилсудский тен став, тен народ, который был на колянах, и уж призвучался кілька сот лет, перед Москвом и перед Берлином стать, перед Австро-Венгерской империей на колянах, и каким чудом маршал Пилсудский поднесл тен балаган, то разом с теми бурджистами, клинкайонцы, разом с теми ЛГБТшным НДЦем, бурда и клинкания, на них не сдольны. И
Пілсудський так і піднісло то панство з колян, цуд над Вісло зробив. А чи тільки бігали і спіскували на нього. О, мишлям же, Дудай теж бенче скакав, як я теж в маскотках, шичили, українці вон, Польська тільки для поляков. Так і сам гасло били в чудесті лята, коли разом мешкали українці і поляці на кресах сходніх. Польська тільки для поляків, то з хітлеровських півних путчів НДЦ і та ОНРЦ привнесла до Польщі. І так ще й стало, що Польська стала нікому не потрібна на кресах сходніх. А солідарношовці, а нормальні поляці, войска польська гине, віддає життя, живот за тих. А вони скачуть, ну як їх можна до політиці впущати в огулі? А ІПН потрібен таким людям тільки для єдної цілі – сповнення своїх патологічних середовіськових мажень. О, ІПНовець пише, слухай, ми за тебе заголосуємо, нас тиля в Польсі. Віж, лєч по бутильке віне, там назва така тільки вежі – кривавий бандеровець. І там бенже намалювано, як он там пивом розчина младенців. О, весь то віно і враце втеди заглусуємо на тебе, бо нас таких твєш віля. Якщо того не спрямніш нашого, ми не заглусуємо, ніх вас зежом те лівіця тут, як і цілий час жрива. Ми ж бенже кричили, Польська тільки для поляків, як і в час ПО. Вигляндеш за окна, а там Польська для Польська для поляків, яка Польська? Ну, власне, Пиовська Польська, Здраждецька Польська, Аферальна Польська, Польська Франковічі, Польська Слідство Смоленського, Польська Амбергольдов. О, і ми теж бенджимо кшочелі, вони нас услышують, і теж довіська, такі самі, як ми, тільки левіці, леваці, вийдемо, і ми бенджимо з ними, і бенджимо вам бурда. І нігде Польська ваша не бенджі квітнонцим краєм, тільки бенджечі, як і ми, патологічним середовіськом. То вам земство за то, що ви не нищете нам віна, кривавий бандеровець. О, то власне так з царські роси привнесли великом ідеї для люду польського. Чонгли розбірового, сам себе не стоїте. І навіть народовці мільчуть о тим, що коли поляків в Англії забіваємо і з ненавідзінням прислідуємо. Не мовимо о тим, що поляків прислідуємо тільки за те, що вони поляці. І щось злого, зненавідзоного проти поляків тільки за те, що вони поляці. То нелогічно. Для того, що самі поляці там приїхали. А на кресах все наоборот, бо там представлені поляці були як великі пани, які гардзом тими брудними хлопами-українцями, які їм заздрощують і їх забіваємо через те, що вони великі пани. Такий деліріус і облуда прислідує цілковічі конденсуючі і акумулюючі в мозку польським. І молоді так само повторюємо покоління в покоління те бздете, замість направіння ошибок, помилок, ошерства проти самих собі і облуди, як чоловік, інший чоловік, який не знає, о що хоче. Вчора уводжувався, діще він пита, по що, для чого і хто мордував поляків на Волині. Бо він всюди слышить, що тільки мордували українці, а для чого, а по що? Ну, а для того, що вони були схизофреніці, або там націоналісти, збродняжі. Як-то так не в'яже ще. А поляків мордували тільки через те, що вони були поляці. Ну, зато теж не мордує ще.
то теж нелогичне, то ідіотичне завше ствердження здання. Людобуйство, геноцид, проваджі панства, ктуре жонжі на тих теренах. В тен час, кеде то була окупація, була велика лінія фронта. Люди вальчули, фронт. І для того поляці питають, а замість відповіді, вони вибздивають своє патосне, патетичне, як Мендлер, популістичне гасло і ніц. Як Хітлер вимовив, тільки популістичне, яке можна перекреслити в будь-який, як Геббельс, будь-хто. Популізм і тиля. А конкрет нема. Так обо всім і о ніц. І кожен той популізм можна перекреслити в будь-якому стороні. Для того і нормальний чоловік запитає у того поляка, не тільки у того, який з родином відкриває вікно, щоб віддихати air of the freedom, повітрям свободи, а й для того, щоб нормального звичного поляка запитати, що, ну, наприклад, обиватель бувий там України, люб там Казахстана, ну, добре, України західні, який отримав карту поляка. Потім он стає ще поляком, обивателем польським. Тен, який отримав карту поляка. І он плаче за своїх податків на службу ІПН. Це значить, що он здрадза через то плацення податків для служби ЕПН, який утримує ще за рахунок обивателів польських. Он здрадза. Вчора був українцем, діще поляк. Вчора он не сплацав тим, який не хочем втлумачити, для чого поляків забіяли. А тільки наганяєм ненавість. І повторки з розривки. Ненавість на поляків. По це то робить? По це то робить? Чи то політична корупція? Ні. То історична корупція. То звиклий люто дебілізм. Люто попросту, ну, спеціальне з ФСБ Росія. Але ж і ФСБ Росія втеді утримує тен ІПН польський. І податник польський утримує тен ІПН польський. І які форси на музеїм Другої війни світової видали. А на звикле запитання вони не можуть відповісти, для чого такі поляків мордували так окрутні, як вони мовлять, на Волині. В Гулі, ну, окрутні, не окрутні, мордували. І для чого поляці зараз через то, що ІПНовці окрашлили, називаємо УПА, українському повстанчому армії, бандами. Дивні, для чого бандеровці сон банди? Же то, а гдиби у Стефана Бандера було назвисько там Ангеловський, люб єше якийсь там Єрусалимський, люб Качинський, люб Дональдовський. Чи теж так з СВМ, так його Бандера окрешляли, бандеровці, збродняжі, банди. Доводов нема. Люб вони сон. Але ІПНовці не хочуть подати українцям, тільки мовлять, як уж зложено все, уж не треба ніс удовольнити. Уж все за вас зробили ІПНовці. Окрешлили, хто винний, хто ні. Так. Але доводов вони цілий час, скон, хто, де, як можна то підтвердити, звергоднити. Для того я шумую, що якийсь такий пантеон повинен повстати, там, де спирачель сепаратистів, тих терористів зараз, які на Донбасі, тен Залєзький, Шатана Сутана, Ісакевич, Ісакович, тен псевдокщонц. От його теж там такий, як шур влаже, заклада Сутана, щоб поляці тільки увіжили в його терористичне навалання ненавищі на поляків, ну,
он же не на англиков ногами, утожсомение с ненавищем, а на поляка, на нормального нашего брата, сестра, на поляков. То он робит. Так само, как робил Эндеца, так само, как робил Дмовский, человек еще царского, всякого того похольства, с думы царской. И решта Эндеци, и решта антипилсудчиков цело часто робили. И отшимали еще дымаще дни, на тиле было польское безбронно, чтобы только быть таком безбронным и зненавидзонным всесткими, чтобы такие стосунки были до поляков. То преступство, коллеги. И ИПНовцы теж на форсы податников робят тем самым своим дьявольношем преступство против народа польского, наверх. А то, может, они мают рацию стану своего ИПНовского. Может, там Залезки мает теж рацию стану ФСБ, КГБ. Каждая партия политична мает свою рацию якомусь. Але це то стосує ще до звиклих обивателей поляков. Стосує ще в огулі, а найбарджі стосує ще в злом годжіне страшного часу, коли та ненависть прирабе ще в крив, а політиці чи, які навалували до ненавищі, очікаємо, люб до Лондона за злотом, люб були где, вони запердаляємо, як запердаляли нестети з Катиня 10 квітня. Я не мовлю, що там за страху, але за встиду, що вони помислям, що захочили там інформацію російському, антипольському, антивагулі людському, кламство захочили, що п'яні лечили, спадли, ой, зараз на нас помислям, що і ми зараз теж п'яні приїхали. Ідемо, Солідарна Польська, ідемо зараз спіс, всі ідемо. Нема тут влади. Це то всього повинно стосовуватися до звиклого поляка, нашого брата, сестра. Ніц. Для того, бачите самі, чого варте чи на воливачелі ненавищі, кламство, ощерство, облуди і решта зла на своїх братів.